Аварія із понад півсотнею машин у Китаї. Пригода сталася в провінції Шанці на півночі країни. Машини трощилися одна за одною. Загинуло 17 людей, ще 40 поранено. Що саме спричинило зіткнення, поки що невідомо. Та водії кажуть, був туман на дорозі слизота. На місці аварії працюють рятувальники. Більшість побитих автомобілів – вантажівки. Їх роз'єднують підйомними кранами. Ділянку дороги закрито.